Ми переходимо до нашого знаменитого сорту. Сорту, який знає вся Україна, який вирощує вся Україна, який любить вся Україна. Сорт Гранада. Ми беремо, копаємо тут. Просто ми дивимося, що може давати Гранада, який має потенціал взагалі, яка краса бульб. Чому хазяйки реально люблять ось така форма бульб, вона реально проста в оперуванні на кухні. Ось дивіться, як реально які класні гранадинки. Да? Гранада – це місто в Іспанії. Маври там побудували класний замок і Альгамбра. Ось така Гранада. Дивіться, яка чудова краса. Хіба не можна не любити картоплю? Бачачи отаке, викопуючи таку бульбу з ґрунту, неможливо. Тому ми любимо картоплю. Це один основний девіз Солани. Ми любимо її. Реально любимо. Якщо брати як людина лейзі, ну лінива, то я буду схильний до Гранади. І просто вирощувати. Мені не треба багато зусиль з виробниками картоплі, щоб вони досягнули на ній результату. Та, тобто Гранаду проконтролювали обробку ґрунту, посадку, і знаєш, маєш результат. Буде там перериви чи якась хватка, нехватка води, вона витерпить. Вона реально має дуже терплячий характер. В цьому плані Гранада, звісно, мені подобається неймовірно, бо знаю, що якщо потрібно, то можна додати. Да? Якщо потрібно зробити врожай, ти з нею поговориш, ну, образно, вона почує і зробить.